схитав суперника. М'яч відскочив до Невертона. Знову Педро. Подача, поборовся Ігіналдо, удар! 1-0, який гол! Який гол від Ігіналдо. 1.72 зростою він зараз перевисів захисника у повітрі і забив головою після подачі Педро Енріке. Ну що ж, круто вийшло. Ігіналдо визначається першим м'ячем у цьому матчі на 66-й хвилині, показує свої символи якісь святкуючи. Здавалося б, точно не той нападник, на якого потрібно ось так завантажувати вперед, на якого потрібно просто виконувати кроси. І, звісно ж, потрібно відзначити, Педро Енріке дуже майстерно це зробив. 1.75 м, вибачаюся, а не 1.72 м. Ну, але все одно це не робить Ігіналдо і близько гренадером, чи того, від кого розраховуєш побачити ось таке. Виграв боротьбу захисника і ще й як пробив у самісіньку дев'ятку.